Херсон. 12 днів у полоні. Росіяни звинувачували Юрія у шпіонажі та катували на електричному стільці. Мене били струмом, поки я не втрачав свідомість. Вони витягували людей на цей коридор і катували тут на коридорі просто для розваги. А його дружину Наталю ледь не зґвалтував російський окупант. Той стрес і шок, який я пережила, це словами, звісно, не описати. Село Киселівка, Херсонщина. 14-річний Віталій та його дядько Олексій косили траву, коли до них підійшли окупанти. У телефоні вони знайшли знімки російської розтрощеної техніки. За це схопили у полон. Вони пробули 10 днів у неволі. Ми вас сюди не випустимо, що ми вас тут зариємо, що ми вас кинемо туди гранату. Б'ємо вас тут, застрелимо. Я в ямі відчував страх. І таких історій безліч, які невидимі для людства. Нас виводили і примушували копати собі могили, ніби перед розстрілом. Мене били струмом. Я не можу передати, як це було. Я просто кричав, плакав, благав не треба. Але мене продовжували катувати. Авторка фільму – дніпрянка Ольга Волинська. Каже, створила стрічку, аби привернути увагу світу до невидимих у полоні, над якими щодня знущаються російські військові. Для того, щоб допомогти Україні налагодити цей процес звільнення цивільних, які зараз знаходяться просто в куті, механізму звільнення цивільних немає. Ми свідомо йшли на цей ризик, і тому що розуміли, що сьогодні ми фактично є очима, вухами і голосом цивільних, і тому дуже вкрай важливо про це знімати і говорити. Три дні зйомок у Херсоні, місяць монтажу, створення анімацій та підбір музики. Загалом на стрічку пішло майже 4 місяців. І працювала над нею ціла команда, зокрема операторів і режисерів монтажу. Вони розказали, з якими складнощами зіштовхнулися при створенні фільму. Історія з хлопчиком для мене була, мабуть, сама важка зйомка за все моє професійне життя, який в 14 років побував у російському полоні 10 днів, а батьки навіть не знали, де він знаходився в цей час. Ну, це шокує. Фільм «Невидимі» – це одна із складних моїх робіт, тому що це історії людей, які пережили окупацію, які пережили полон. І ці всі історії я пропускав через себе. Історії людей, які є в фільмі, вони мають бути показані якомога більшому кількістю людей на нашій землі. Покази пройшли вже у Варшаві, Римі, Вільнюсі. Планують ще у Празі та Страсбурзі. Нині стрічка «Невидимі» увійшла у п'ятірку кращих документальних фільмів за 4 сезони проєкту, створеного за підтримки іноземних видань. Це була п'ятірка кращих. Наш фільм не зайняв перше місце, але ми це робили не для нагород, насправді. Для нас більш важливо доносити правду про воєнні злочини Росії. Тільки у деокупованому Херсоні виявили 4 катівні окупантів та 11 в регіоні. Ворог скоїв численні злочини проти цивільних. Понад 16 тисяч дітей примусово депортував на Росію та до окупованого півострова. А у полоні і досі лишаються тисячі людей. Росія – країна-терорист. І це слід пам'ятати усьому світові. Альбіна Гриненко, Андрій Ковбаса, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».